Доброго дня, підписчики та користувачі Ютуба. Закінчилися косіння, тюкування. В общем, провірена робота преса в роботі. На сьогодні він має вигляд уже ось такий. Трошки не встиг я його дофарбувати. Спочатку були дощі у нас під сезон косіння сіна. Потім перегріло сонечко. Давай масово косить. Була робота, потім жнива і, в общем, маємо те, що маємо. Так, ну почнемо і покажу, як відпрацювали втулочки. В попередніх відео я розповідав, що позамінював майже всі втулки на пресі. Залишилися тільки незамінені в мене на самому підборщику. Тут треба 8 буде втулочок поміняти. Ну, його, щоб замінити, потрібно все ліфтюриці розбирати. Ну, в общем, чималенько роботи. І, в общем, не встиг. Це вже буде у слідуючому році. Як відпрацював цей матеріал, який я точив, я їх ставив ці втулки, там є на відео попередньому, що вони тугенько ось прокручуються. Бачите, він не падає, не теліпається. Да? Щас. Я натюкував в цьому році тисячі тюків, тобто навіть не тисячі, десятки тисяч. І ось результат. Оце вам такий результат. Тобто, якщо хто має якийсь сумнів, не треба нічого точити із капролона, класно все працює. Я задоволений. Тут теж я замінював втулки, теж такий самий результат. Нічого не болтається, не теліпається, нема ніяких питань. Все воно добре, рекомендую. Цей матеріал. Так. Це третій рік у мене прес. Третій рік я пресую. І кожен рік я щось його модернізую, скажімо так, щось змінюю, що додосконалюю. Перше, що я робив, це укоротив оце дишло. Воно стало майже на метр коротше. Тобто довжина преса із трактором на метр коротше. Це набагато дає йому можливості у менших, є на городах, де мало сінокоси маленькі, де мало місця для розвороту, повороту. Це набагато зручніше. Зробив я копію того, тільки лапку цю там знизу була, а тут ось лапка збоку доставить. А так все те саме. Ще що я зробив? Ширина трактора менше, він розрахований на здорові трактора, де колія ширше. Цей вущий трактор. Я зробив ось отвір, тобто фіксується цей рычажок, да? Не на цьому крайньому отворі, а тут, тобто трактор іде ближче до рядка, валка. Це достатньо, все нормально, працює без всяких питань. Це би я далі відтимив від трактора, а це ближче, за трактором іде. У базовій моделі, скажімо, преса, тут стоїть ручка, де підтягується підборщик, сам підборщик. Я поставив гідроциліндр. Це доволі облегшує роботу. Можна поставити, ще думка є, і колеса, які ограничуватимуть опуск самого підборщика. Ну, в принципі, швидкість при роботі мала. Дивишся назад, рычажком дьорнув, підняло, опустило. Ну, хоча не помішають колесики. Є в мене це ще на перспективу. Є самі колесики. Ну, в общем, все впирається в час. В цьому році зробив гідравлічне розкладання преса.
щоб не виводити там іще одну пару шлангів, стоїть у мене ось трьохходовий кран. Тобто, коли треба, приїхав і розклати преса у робоче положення, перевертаю я в це положення речах. Тут стоїть ось циліндрик. Упор іде у саму раму преса. Оця сторона приварена до дишла. І все воно розкладається дуже зручно, не потрібно його дергати зад-перед, котище, щоб розклалося, то на бугорок десь, то з бугорка. Ну, я думаю, хто працює з пресами, той розуміє, про що я говорю. Дуже зручно, розіклався цей речашочок. Спочатку вивів із контрольного отвора, наче він двигатися, вивів рукою, дійшов до клацу, він заскочив, все. Прес у робочому стані. Перекидаю речах в другу сторону, це буде працювати вже підйом підборщика. Зробив ось нову підтримку шлангів, гідрошлангів. Повиводив на цю сторону від тіля через тройнички. Там металеві перехідники стоять. Все акуратненько, красивенько, нічого не теліпається, нічого не болтається. Це рогачі стоять, коли відкручуєш шлангу. Спілкуючись, у кого є преси з людьми, є багато запитують, які я болти ставлю, ну, тут зрізні болти. На маховику і на саму в'язалки. Я купляв заводські, ну їх надовго не вистачає. Де може бути балок, де яка палка, а буває отакі подарунки. Це із граблів. Зараз же руками ніхто не гребе. Це плац, попало, побило. Я почав точити із арматури. Що сюди на маховик, що туди, ці на 8, тут у 41-му стоять на 8. А на в'язалки на 6, те з арматури. Вони при навантаженні ламаються, не заставляють ніяких там потягучок, обрізає чітко, красиво, як на галітіні. Так що я знайшов виход із цього положення і тільки такими і користуюсь. Наточив, укинув і поїхав. Я знаю точно, що воно, така річ потрібна. Шпагатом я використовуюся з таким. Це український, до речі, виробник. Якість шпагату я задоволений. Це вже другий рік я ним користуюся. Одна його дуже велика, ну скажімо так, особливість, що він 2,5 кілометри довжина його. Якщо юта 2 кілометри, то цей 2,5. Да, по ціні він дорожчий, але воно себе оправдує. На цьому буду завершувати відео. Вроді би все таке розповів, що зробив, що вийшло. На все добре, до нових зустрічей. Хай щастить!